Оновлений автовокзал в Тернополі вже приймає пасажирів. Що побачать тернополяни, а також гості міста у відремонтованому залі очікування, про це далі у сюжеті. Сьогодні урочисто відкрили оновлений тернопільський автовокзал після 2 років реконструкції. Тепер тут нова система опалення, кондиціонери, камери схову – все для максимального комфорту пасажирів. Ми старалися робити так, щоб люди, які відвідують наш автовокзал, були задоволені. В першу чергу максимально підвищити комфорт перебування людей, пасажирів в залі очікування для пасажирів. Тут зроблено, бачите, плазма повішена, на якій режимі реального часу відображено рух автобусів. Також там є час відправлення, вартість квитків, кількість наявних місць. Кондиціонування і опалення дозволить комфортно перебувати пасажирам в залі. Відеоспостереження – це, напевно, дуже актуально на сьогоднішній день, це вже як безпека. Ну, я думаю, що з часом наші відвідувачі нашого міста, наші пасажири оцінять. І я надіюся, що будуть задоволені від цього, що сьогодні ми їм показали. Змінився фасад автостанції. Новий дизайн за сучасними зразками суттєво відрізняється від попередньої конструкції. Планують до кінця року упорядкувати іншу частину території, відремонтувати платформи. Автовокзал – це дійсно це лице міста, це ворота міста, це перше враження про місто складається, коли приїжджаєш на автовокзал. З іншого боку, це комфорт для наших тернополян, щоб люди мали можливість зайти в теплому сучасному приміщенні, почекати свого автобуса, купити успішно квиток. Це не тільки саме приміщення, це благоустрій території навколо автовокзалу. Ви бачите, як змінилося повністю сьогодні зовсім нове лице автовокзалу і цієї площі біля автовокзалу. Реконструкція автовокзалу – це крок перетворити Тернопільщину в логістичний центр для залучення інвестицій у розвиток нашого краю. Перше, реконструкцією автовокзалу ми, по суті, підтверджуємо статус Тернополя як логістичної складової Західу України. Друге, ми здійснили повноцінну реконструкцію ЖД-вокзалу, тепер автовокзалу, наступним має бути аеровокзал. Ми відновимо роботу цього об'єкту. Третє, це унікальний по своїй природі логістичний центр, який дає можливість обслуговувати 4,5 тисячі пасажирів щодня, 130 тисяч пасажирів в місяць і 1,5 мільйона пасажирів у рік. Тобто ми маємо сьогодні перейти в площину не лише потужного логістичного центру, який буде обслуговувати пасажирів залізничного транспорту, а також маємо працювати в напрямку перетворення Тернополя як потужного логістичного центру для пасажирів автобусним транспортом. Надалі планують облаштувати кімнату матері і дитини, кімнати відпочинку інвалідів. Обіцяють в залах очікування і Wi-Fi.